Чергова ніч війни. Вчергове Харків зазнав атаки. Окупанти вкотре бомбили житлові райони та історичний центр міста. Якщо ми беремо місто Харків, то у нас вночі сьогодні було 32 артилерійські обстріли, обстріли з танків, з реактивних систем залпового вогню. Знову ж таки постраждав район північної Салтівки. Якщо ми там беремо наших військових, то дійсно ми бачимо, що ворог вже такими великими силами не намагається потрапити до самого міста Харкова. Він розуміє, що цю битву він вже програв. І він прибігає до дійсно таких ось артилерійських обстрілів. Якщо брати їх скупчення, то ми розуміємо, що вони зараз перегруповуються. І зараз у нас ведуться активні бойові дії саме в Ізюмському районі і навколо цього міста. І ми сьогодні вночі мали чергову перемогу. Ворог, якщо брати весь період війни, вже під Ізюмом втратив більше ніж 400 своїх солдатів. Оскільки війська окупанта зазнали краху при спробі взяти Харків із землі, тому вони місто та райцентри вирішили тероризувати артобстрілами. Наразі ворожі літаки зауважили в обласній військовій адміністрації, Харків облітають. За інформацією мера Харкова, наразі у місті безпечних районів вже не залишилося. Небезпечно всюди. Власне, тому кожен, хто перебуває у місті, повинен в першу чергу подбати про своє та життя близьких. Я закликаю людей перебувати не в будинках, а у спеціалізованих приміщеннях, бомбосховищах, підвальних приміщеннях, метрополітені, щоб зберегти своє життя. Зрозуміло, що північна Салтівка дуже страждає, район ХТЗ, але й центральна частина міста теж. Сьогодні не можна сказати, що цей район небезпечний, а цей безпечний. Небезпечно у всіх районах. Лишень за минулу добу у Харкові та області сталося більше 30 пожеж. Проводились пошукові роботи та розбирання завалів у Київському, Шевченківському, Індустріальному та Московському районах Харкова. Крім того, підрозділи ДСНС протягом доби здійснювали виїзди на гасіння пожеж житлових багатоповерхівок та приватних будівель, що виникали у Київському, Основ'янському, Індустріальному та Московському районах міста Харкова, а також Харківському, Лозівському та Ізюмському районах області. Згідно останньої інформації, тільки із соціальної інфраструктури Харкова під час війни вже знищили 65 шкіл, майже півсотні дитячих садочків та більше десятка медзакладів. Із житлового фонду пошкоджений практично кожен десятий міський будинок мегаполісу. Леся Копелюк та Олександр Уваров, Харківські Ізвістія.